Володимира Каманцева обережно переміщають в новеньке інвалідне крісло. Для нього ця подія відбувається вперше в житті. До сьогодні пенсіонер з 10-річним стажем інвалідності взагалі не мав спеціалізованого засобу переміщення. Були в мене костилі всякі палочки, коляски нет. Я вже вторую зиму сижу вдома, не вихожу з хати. Ползаю за воли, ползаю. Спасибо, що коляска. Через травму мозочка, отриманої в результаті аварії, у чоловіка порушилася робота вестибулярного апарату і координація руху. Останню можливість ходити Володимир втратив у минулому році після поховання рідної матері і перенесеного нервового стресу. Нині інваліда доглядає сестра, яка радіє інвалідному візку не менше за родича. Ми тільки мечтали, але вже думали, що доживе так, вже без коляски, а що робити. В своє час не могли взяти, а зараз і подам нам за його пенсію, що ти купиш. Цей год він вже практично не виходить взагалі на вулицю. Тепер для нього находка, звісно, це дуже. І ми раді, і він радий, я бачу. Такий необхідний і коштовний новорічний подарунок Володимир Каманцев та ще 9 інвалідів Словкурорту отримали від керівництва церкви переможців та їх каліфорнійських партнерів організації Free Wheelchair Mission. Неабияку роль в отриманні слов'янцями допомоги відіграла керівниця комітету мікрорайону Любов Ушкало. Мікрорайон Славкурорт, та він насичений іменно інвалідами. Многих вже зношені коляски. І от вийшли з такою ініціативою, написали письмо на церкву перемоги, щоб виділили нам благотворительну допомогу іменно колясками. Звісно, велике спасибо їм. Вони відкликнулись на наше письмо. Під час церемонії вручення паспортів на візки пастор разом з інвалідами помолився за мир і благодать в Україні і передав кожному продуктові набори. Подарки завжди – це добре, це ясне діло. Ну, удобно, так. Для цих цілей, для яких вона приспособлена, нормально. Аналогічні благодійні акції релігійна організація проводить у інтернатних закладах, а також при фронтових містах. Тут же, на Словкурорті, церква стала своєрідним центром допомоги, як духовною, так і матеріальною. Ми хочемо бути світом, ми хочемо робити добрі діла і так учить Библия всех христиан, и мы поэтому считаем, что вот не только для города, да, и в частности для этого района, вот Славкурорт, мы являемся вот неким таким вот пунктом помощи, поддержки и духовной, и материальной. То, на что мы способны сегодня, мы готовы все делать.